Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Волонтери благодійного фонду «Пам'ять і любов» сьогодні відправлять з Тернополя їжу та одяг на схід України. Про це розповів директор цього фонду Андрій Савчук. За його словами, речі збирали вчора в трьох громадських організаціях: «Я волонтер», «Обласна спілка ветеранів Афганістану» та «Бункер С». Що зібрали, бачила наша знімальна група. Це авто волонтерів. Вони приїхали до учасника громадського об'єднання «Я волонтер» Володимира Мосейка. Він передає 8 ящиків з продуктами. Передаємо домашні смаколики, варення, домашні салати, тушонки. І так само отримали ми передачу від небайдужих наших журналістів зі Суспільного. І цукерочки, і кава, і пирожено, і нутелла. Масло. То, що наші хлопці дуже люблять. Заступник голови обласної спілки ветеранів Афганістану Василь Когут передає одяг. 11 мішків для дітей на передову. Це одяг для дитячих інтернатів, будинків, тому що ми розуміємо, що там йде війна. І тому необхідно, є потреба в тому, щоб тим дітям якось показати, що тут на Заході, і в принципі, сама Україна думає про них, дбає. Тарас Бурак, Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Також учасники благодійного фонду «Пам'ять і любов» відправлять на схід вареники. Їх тисячний раз ліпили 20 волонтерів Тернопільської громадської організації «Бункер С». Про це повідомила волонтерка Анна Руда. Як це було, Анастасія Чечко бачила. Валентина Босик допомагає ліпити вареники із 2015 року. Сьогодні вона місить тісто, каже, часто приходить сюди зі своєю 11-річною внучкою. Та в нас багато є таких, що ходять з дітками, з внуками. Це така Оля є, вона педагог, то в неї дівчинка Леся, ще молодша за мою внучку, то вона так само з мамою весь час приходить ліпити вареники. І так вправно ліпить. Розкачує тісто і робить варенички волонтерка Галина Старковська. Я приходжу допомагати дівчатам, бо в мене два сина відвоювали. Я сама ліпила, сусіди допомагали, сусідки допомагали мені передавати передачі моїм дітям. І я знаю, як хлопці, не настільки вони голодні, але домашнього дуже хочуть. Марія Назарко на волонтерській кухні більше 4 років. Вона ліпить вареники, розповіла, яких продуктів їм не вистачає сьогодні. Муки треба, яєць треба, олії треба, бо вже немає. Тому хто чим може, не можуть місити, значить, продуктами. Смальцю треба багато, так само люди. От сьогодні теж людина принесла, чоловік не може сам допомогти, але він приніс нам 6 літрів смальцю. І так влилися сюди, що от як вже нема вареників, мені вже щось хочеться прийти, щось допомогти. А як не йду на вареники, в'яжу носки для воїнів, сижу по вечорах. Ну, хочеться чимось, хоч чим-небудь допомогти. Варить вареники Ганна Руда. Вона організаторка волонтерської кухні «Бункер С», яка в Тернополі діє з листопада 2014-го. Після Майдану ми розібралися так і вирішили заснувати таку невеличку організацію, так і назвали «Бункер С», це є секретний, і вирішили робити спочатку квашену капусту. Після капусти почалася думка, лізла всяка, і сушені борщі, і так далі, але таки зупинилися на варениках. Вареники – це є в першу чергу такий домашній оберіг для кожного з мужчин, так і для дівчат. Вони люблять ці робити вареники, і так передаємо таку частинку домашнього затишку і хлопцям на фронт. За сьогодні волонтери «Бункеру С» планують наліпити близько 4000 вареників з картоплею та капустою. Їх сортують по ось таких пластикових відрах, заливають смальцем. І завтра о 13-й годині вареники відправлять на схід України. Анастасія Чечко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.